слів розкажу про програми, які ми випустили в цьому місяці і, власне, які ми збираємося випустити у серпні. Ми вже майже звели програму, яка називається «Пригоди в кукурузі». Вона буде виходити в дитячому блоці. Це книга Всеволода Нестайка. Вона написана в гумористичній манері для дітей, для підлітків. Я думаю, її буде цікаво і дорослим почути. Далі ми займаємося оновленням джинглів. Джингли – це ролики, які говорять про те, яку станцію ви зараз слухаєте. І таким чином ви її впізнаєте, що це за станція. Ми зараз оновлюємо, прибираємо джингли, які звучали в нас дуже давно, ще з 2005 року, і намагаємося переписати, змінити музику, текст, можливо, навіть нові, створити джингли для того, щоб трохи щось змінити за 10 років. Ще у нас з'явилася новий цикл. Цикл, власне, той самий, «Слово у храмі», але новий проповідник Богдан Галюк. І ще у нас є програма «Нехай каміння мовчить». Вона буквально нещодавно вийшла, зовсім свіжа. Це програма про біографію, історію життя поклонників, людей, які вирішили присвятити своє життя саме поклоніння. Це неймовірні історії, але, знову ж таки, в цій програмі ми можемо чути музику, прославлення, поклоніння тих людей, які їх написали. Ось таким чином, ось такі у нас оновлення.